Доброго вечора, як завжди, все час обіти в позиція в студії Юрій Борщ. Сьогоднішня тема нашої програми буде присвячена багатостраждання темі євроблях і євробляхарів. Рада продовжила до кінця серпня пільговий період розмитнення євроблях. Давайте подивимося невеличкий сюжет, який розкаже ситуацію з євробляхами на Харківщині. До 22 лютого власники машин з європейською реєстрацією мали можливість розмитнити автівки за пільговими цінами. Зараз переоформити свій транспортний засіб на українські номери можна за звичайним тарифом. Та вже через тиждень власників так званих євроблях почнуть штрафувати. Максимальна санкція – 170 тисяч гривень. У спільноті власників авто на євро-номерах пояснюють, водії, які не встигли змінити реєстрацію, повинні знати законодавство. Изучив все вот эти вот и закон, и Конституцию Украины, и вот эту вот поправку, 10-й пункт, мы четко понимаем, что законно полицейские этого делать не могут, потому как в 10-м пункте написано, что полицейский зобов'язаний зупинити и проверить законность. А на сегодняшний день мы знаем, что полицейские не имеют доступа к таможенной базе, и пока не предвидится никаких решений в сторону того, чтобы им дали доступ к ней. Ще один документ стосується порушення терміну перебування авто на євро-номерах у режимі транзиту. Если водитель завез автомобиль на себя в транзите и его выявят после 22 числа, то таможня будет иметь полномочия составить на водителя 485 статью, это ухиляние от сплаты мытных платежей, и штраф там будет 300% от таможенных, от таможенных платежей. Автоексперт Денис Журавель пояснює, власникам євроблях, які оформлені на нерезидента, буде легше позбутися автівки. Фахівець розповідає про кілька можливих варіантів. Чоловік може прийняти рішення розукомплектувати автомобіль і продати його по запчастям самостоятельно, може продати його цілком спеціалізоване підприємство. Тобто, ну, ми розуміємо, що це продажа весьма основна, але тим не менше. Тобто, може його реалізувати в спеціалізованій розборці, де там може самостоятельно люди будуть розбирати і продавати по запчастям. Некоторі, я уверен, що просто поставлять свої автомобілі в гараж до лучших времен, тобто, типу, не буду здавати його за копійки, по случаю постоїть, а вдруг там хтось новий прийде, нам зробить розтаможку по 100 доларів. Наразі біля митних терміналів автівок з європейською реєстрацією майже немає. Нагадаємо, за час дії пільгового періоду харківська митниця оформила майже 4,5 тисячі машин на іноземні реєстрації. Серед них 3,5 так звані євробляхи. Ми знову в студії «Бити в позиції». На сьогодні в гостях Дмитро Марцун, юрист громадської організації «Автоєвросила Харків», а також Євген Ніколаєв, заступник голови громадської організації «Автоєвросила Харків». Вітаю в нашій студії. Сюжет, він, ну, події змінюються, сюжет дещо не все розповідає про те, як зараз чинне законодавство регулює це питання. Пікет біля в Києві, все ж таки ви спромоглися відтермінувати от ці штрафи. Ну, давайте з точки зору закону, дивіться, все ж таки там 4 тисячі автівок за новим законодавством, вони все ж таки розмитнилися. А що робити решті? Ну, дякую вам за надане слово. По-перше, дійсно, я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім, хто виходив на акцію і продовжує відстоювати права кожного українця мати доступне авто. І дійсно, щоб зробити у нас так само, як і в Європейському Союзі. Це головна мета, так би мовити, організації. Щодо того, що робити іншим. Ну, ніхто не може змушувати особу робити так чи інакше. Якщо особа вирішила розмитнитися, то ніхто не має права її заборонити, вона реалізувала свою волю. Проте, дійсно, залишилися, ми так підраховували, то, що там держава каже, там, що їх там розмитнилося великий відсоток, ми з цим не погоджуємося. Ми десь кажемо про не більше, ніж 5-10% машин розмитнилися, які тут стоять. І це дійсно дуже великий, на наше переконання, був, на перше, втрата до бюджету. Оскільки, якщо б їх розмитнилося 80%, була б абсолютно нормальна ставка розмитнення, то, звісно, було значно більше надходжень до державного бюджету отримано. І зараз ще є дуже велика, на жаль, багато людей також і на розборки здали свої машини, покинули їх, залишилися без цієї власності. Але дуже багато людей також і не розмитнили до сьогодні машини. І відтермінювання оцих каральних заходів – це, звісно, не така прямо дуже величезна перемога, але перемога. Величезною перемогою ми будемо називати то, коли в Україні будуть діяти європейські ставки розмитнення, такі самі, як і у Литві, у Німеччині, у Польщі та у інших державах Європейського Союзу. Тому наразі
Це просто проміжний бій між тим, аби почати певний соціальний конфлікт. Тобто ми маємо розуміти, що б могло бути без акції автоєвросили, що б могло бути 24 травня. Це був би соціальний конфлікт. У людей би почали митники та поліцейські відбирати власність. А що таке для українця, для простої людини, яка годує свою сім'ю, свою родину, своїх дітей з цієї машини, що таке її відібрати? Ну, пристрасті не вщухають, навіть на цьому пакеті в сутички між поліцією такі невеличкі відбулися. Пане Євген, що ви прогнозуєте в подальшому? Ну, Дмитро сказав, що 5-10% від загальної кількості, а взагалі скільки зараз ви нараховуєте автомобілів з іноземною реєстрацією в Україні? Ну, ви розумієте, по тем подсчетам, которые были до этого, ну, в пределах 2,5 миллионов машин загнано на территорию Украины. Ну, чтобы вы понимали масштабы, что люди потеряют. Тобто всі акції, які до того проводилися, до прийняття закону, вони, ну, не вплинули на те, щоб вас дослухатися, то я наскільки зрозумів. Ну, ви розумієте, нас, як Ніна Южаніна нам говорила, це, ну, як, цей вопрос стосується, да, там, 2,5 мільйона автомобілістів. У нас приїжджало к Верховній Раді, ну, 5 тисяч. У нас же, ну, стосується не 1,5 мільйона, не 2 мільйони, а 5 тисяч автомобілів. Остальні, ну, от. Тобто така логіка законодавців, що вас мало і ми вас все ж таки подолаємо, да. Так, розумієте? Ну, ну так, що вживати, які заходи? Тобто розбрати автівки, ну, відбудеться, 90 днів ці пройде, що буде далі? Що буде виживати автоєвросила потім? Ну, я, якщо дозволити, то додам, що дійсно автоєвросила як з першого дня, я особисто, наприклад, вже більше 3 років у цій боротьбі, і до сьогоднішнього часу, от я підкреслю, це виключно єдині прозорі європейські ставки, щоб люди могли розмитнити. Ніхто там каже щось, лобіювання, якийсь схем, щоб там перезаганяли на митниці, платити. Навпаки, ніхто за це не ратує. Всі ратують, аби машини були на нормальних українських номерах і сплачено чесні, прозорі ставки, які посильні українському громадянину, який може їх заплатити. Це для нас головне. Пане Євгене, скільки зможе український громадянин, автовласник, заплатити сьогодні? От. За розтаможку ми в середньому автомобілі в Європі береться там $3000. У нас розтаможка до автомобіля 4,5-5 тисяч доларів. Тобто, якщо порахувати, $3000 – це розмитання автівки за кордоном. Вартість. Вартість, да, мабуть, вартість. Вартість. Вартість коштує, а 4 тисячі треба за нього заплатити. Да. Якщо... Ну, а скільки, ну, там, $200-300, у вас, певно, ще якась цифра є? Ми, ну, так, к этому ми сильно прив'язуватися не можемо, тому що ми розуміємо, пенсійний фонд і все от це. Лише би хотім, щоб убрали або акциз, або прив'язку к году автомобіль. Ми вважаємо, що якщо так от брати у відсотковому, то реально це 20-30% від вартості автомобіля. Ну, максимум це 50%. Ми завжди підкреслюємо, що ніде в світі немає такого, щоб митні платежі за сукупністю складали 300% вартості товару, який імпортується до країни. Такого в цивілізованому світі ніде нема. А яка, який досвід Польщі, ну, наприклад, а навіть чи Прибалтики? Пояснюю. Ось давайте ми завжди вам приводимо, і зараз приведемо такий приклад, Швейцарія. Швейцарія не є членом Європейського Союзу. Наприклад, якщо ви придбаєте машину у Швейцарії і привезете її, наприклад, до Литви, ну, це країна найбільш така близька за соціальним станом, так, і за рівнем, ну, умовно, звісно, там, десятки разів все одно багатше. Колишня члена СРСР, скажімо, ну, так, як Україна. Ну, так. Ну, дійсно, це нам легше порівнювати, ніж з Німеччиною, наприклад, бо коли порівнюють з Німеччиною, це, ну, дуже великий соціальний, так би мовити, проміжок між нами. Це десь 200-300 євро розмитнення на машину, яка там вартує 1000-1500 євро, і це пів дня роботи. І машина вже стоїть на литовських номерах Європейського Союзу, людина поїхала кататися, придбала страховку і поїхала собі кататися. Все. Тихоглядом. До речі, ви про техогляд згадали, таке питання, ви зараз збираєте його повернути. Як ви, як автовласник, як до цього ставитесь? Ми вважаємо, якщо це буде повернення до старих українських часів з корупційним, так би мовити, оцим коритом, то ми категорично проти. Якщо це буде зроблено, як у Німеччині та Литві, коли голова техогляду каже, не я роблю висновок, а комп'ютер. І якщо комп'ютер надасть машині, що вона дійсно, та вона приїхала всі ці стенди, і комп'ютер каже, пройшла,
от за такий техогляд ми дійсно ратуємо також. Вам також дорікали часто, що за цими схемами завозяться дуже старі автомобілі і таким чином автохлам заповнює наші українські дороги. Що ви будете, як ви парируєте в цьому? От дозвольте, дуже просто ми парируємо, бо дуже багато людей приходять, ми питаємо, шановні, чого ви дійсно купили машину таку стареньку і дійсно в поганому стані? А відповідь одна проста, а що з нашою державою ми можемо на завтра планувати? Бо люди придбають таке, що не жалко, щоб його завтра відібрали. Щоб дійсно рік від'їздити, а потім просто викинути. Бо якщо б людина отримала, ми про це кожен раз кажемо, прозорі умови, вона брала машину не на рік, не на півроку, а на 3-4, а потім би знала, що її треба продати. А якщо її продати іншій людині, то, мабуть, ця людина також буде її діагностувати. І, мабуть, що вона має бути хороша. А якщо це просто на рік і абсолютно без впевненості у завтрашньому дні, то отаке і беруть. Дивіться, багато таких, як кажуть поліція, те, що багато ДТП коїться за участю саме автомобілів за реєстрації, потім її кидають, тому що і кінці воду. Це відповідає дійсно? Це міф, я так скажу. Давайте візьмемо даже саме елементарно, скільки по українським автомобілям з української реєстрації случається ДТП. Скільки поліція даже сама попадає в ДТП. Я скільки ми знаходимося в цій Євросілі, боремося за доступне розмитнення, ні разу не слышав, не видів на своїх глазах, щоб хтось совершив ДТП на іноземному автомобілі і убіжав. І навіть я також додам, що ми робили запити, і якщо взяти загальну кількість автомобілів на українській реєстрації і на європейській, то відсоток вчинених ДТП на європейській реєстрації менше. Це дійсно такий певний міф, але що ми тут підкреслюємо? Що коли влада отаку створює напруженість, бо дійсно, є, коли там особа кинула, це поодинокі такі, але вони є. Так ми ж проти цього і виступаємо. Давайте єдине правило – і всі ті, хто по прозрачним європейським ставкам розмитнення не розмитниться, ось тоді вони дійсно вже будуть поза законом. Ви сказали, що таке перший, але проміжний бій ви там виграли біля Верховної Ради. Я так розумію, попереду більш запеклі бої чи ні? Тобто, що буде після, коли сплинеться цей термін 90 днів? І чи зверталися ви до команди новообраного президента? Тому що раніше, коли був пан Зеленський кандидатом, він так чи інакше говорив, піднімав цю тему щодо євроблях, якось узгодження, упорядкування законодавства щодо автівок з іноземною реєстрацією. Що ви з цього приводу думаєте? Чи вам треба дочекатися до нової Верховної Ради, а потім уже просувати, лобіювати свої проекти? Ми дійсно розуміємо, що законодавство в Україні приймається парламентом, але маємо надію, що все ж таки новообраний президент буде відстоювати європейські цінності, як він і зазначав у своїй передвиборчій програмі. Ми на це розраховуємо. Але ви дійсно вірно абсолютно підкреслили, що наш головний останній бій буде виграний тоді, коли ми скажемо, що в Україні діють прозорі, чесні і однакові європейські ставки на розмитнення машин. І дійсно це просто відтермінування, яке, на жаль, не вирішує проблему. Ми просто, розуміючи, що ця Верховна Рада не вирішить проблему, у нас немає до них вже віри, оскільки вони її вже втратили, ми маємо надію просто, щоб не карали людей, щоб зараз не знущалися над людьми, відтермінувати до якихось змін більш все ж таки європейсько орієнтованої влади. Пане Євгене, до акції ви наступне готові? Запал ще не зник? Ні. Які це будуть акції? Це будуть протести, більш радикальні, тому що, я ж кажу, пристрасті, вони все більше стають. Тобто, щоб не був той соціальний конфлікт і не було того соціального вибуху, який нікому не потрібен з нас. Ми не хочемо щось робити радикально. Ми хочемо, щоб нас услышали і пішли к нам навстречу. Щоб предложили нормальний законопроект для растаможки или даже для той самой езды по территории Украины. І щоб нікому не доводилося спалювати свої автівки в знак протесту, то що там голова атаки його організації, не пам'ятаю, як його звати. Олег Ярошевич. Ярошевич, так. Він все ж таки виконав свою обіцянку тоді, коли закон прийняли не на вашу користь. Ви розумієте, я б так не сказав, що це на нашу користь. От, наприклад, візьмемо мене.
Я ніколи не їздив на машині з європейським номером. У мене її нема. Тобто це не моя користь, це позиція. Отут треба вирізняти, бо, на жаль, у нас багато людей в політиці роблять тільки те, що прямо залежить на їх користь, для їх бізнесу, для їх вигоди. У нас у більшості цього нема. Далеко не всі члени є власниками таких автомобілів. А отже, чому це був спалення? Бо це вже акт відчаю. Ви маєте розуміти, що дійсно дуже важко, коли вас отак от за нос водять багато років, і кажуть, от зараз ми проаналізуємо досвід Польщі, Літви, всі, і ви думаєте, ну зараз же ж буде законопроект, буде чесно, прозоро, перемога, а потім знов поразка, знов якась там маячня, знов якесь от відтермінування. Це вже просто відчай. На мою таку особисту думку, або ви розбудовуєте автопромисловість в Україні, і щоб були ті автівки, які були дійсно доступні для українців, або дозвольте українцям їздити на тих автівках, які є за кордоном, і відомих автовиробників. І тоді, я думаю, все це питання будуть зняті. У мене на сьогодні в гостях був Дмитро Марцонь, юрист громадської організації «Автоєвросила», а також Євген Ніколаєв, заступник голови громадської організації «Автоєвросила». До побачення, на все добре.